Цього тижня відзначаємо 27 років Збройних сил України, а наступного – сухопутних військ. З випуску ви дізнаєтесь, на що спромоглась ракета «Нептун», як справи у інженерної групи «Арей», чи є бронювання у катерів «Кентавр», хто хоче винищувачі 6-го покоління, та де пройшли зброярські виставки. Після випуску програми про столичну виставку «Зброя та безпека-2018» один з наших глядачів у коментарях запитав, чому ми не розповіли про нову гвинтівку Форт 250. Тоді ми дійсно не могли ретельно вивчити всі стенди. Проте нещодавно наш Геннадій Салівон привіз ексклюзив про цей зразок, хоча він ще в процесі розробки. Прообразом штурмових гвинтівок 21-го сторіччя вважається бельгійська FN SCAR. Її розробили на початку 2000-х, і зараз вона стоїть на озброєнні американських спецпризначенців СОКОМ та ще більш ніж в 20 країнах. Зброя модульна, надійна та ергономічна. Має високу купність та точність стрільби і малу віддачу. Автоматика використовує систему відводу порохових газів з каналу ствола при короткому ході поршня. Раніше таку систему використовували здебільшого у напівавтоматичній зброї, наприклад, СВТ-40 та СКС. Зараз і на автоматичній. Німецький Г-36 та Heckler Koch 416 тощо. А тепер і у Вінницькому Форті 250. Мало того, такі системи деколи встановлюють і власники карабінів сімейства АР-15, в яких у базовому варіанті гази давлять безпосередньо на затворну раму. Зараз дедалі більше користувачів АР-платформи буває використовують системи з коротким ходом, так звані газ-пістони. От є подібна система, яка може ставитись у будь-який газблок, який є на будь-якому карабіні М4, М16 і так далі. І короткий ход діє на саму затворну групу, і порохові гази теж скидаються в районі самого газового блоку і не потрапляють в ствольну коробку. На прикладі Форту є регульована щока. Сам він телескопічний, з 6 положеннями фіксації. Але подібні зараз встановлюють навіть на АК. Ті, хто колись стріляв з калаша з лівого боку від укриття, знають, що рухоме руків'я затвору додає певних незручностей. В сучасній зброї цю проблему усунено. Руків'я залишається в передньому положенні. Ми робимо зведення, відпускаємо, воно фіксується спереді. Далі механізм працює, затворна рама. Для швидкого перезаряджання Форт 250 має затворну затримку. Її кнопка знаходиться під вказівним пальцем, а кнопка викиду магазину вище. Кожна 10-та людина в світі – шульга, тому виробники зброї приділяють багато уваги можливістю стріляти як з лівої, так і з правої руки. В цій моделі всі важелі керування дубльовані з обох боків. Руків'я перезаряджання переставляється на інший бік. Так само і вікно викиду гільз. Приклад також може переставлятися і складатися як вправо, так і вліво. У Форті для викидання гільзи в інший бік не потрібно міняти личинку затвору, як в деяких моделях. Викид стріляної гільзи може відбуватися наліво-направо, не замінюючи затвор, просто його переставити штифт провороту. Заслонка, ту заслонку витягується і вона переставляється на другу сторону, а на місто того штиф управляючий туди ставиться. Для швидкої чистки зброї Форт розбирається так званим переламуванням. Для штурмових гвинтівок таку схему використали німці на штурмгевері. Згодом ми побачили її на американській М16. Звичайно, це набагато зручніше, тому що у нас в руках відразу опиняється буквально вся затворна група, що прискорює чистку. І саме основний плюс в такій конструкції те, що у нас прямий канал ствола, і ми можемо набагато краще почистити як ствольну коробку зсередини, так і ствол, і перевірити наявність якихось проблем в стволі. В АК-системах такого, на жаль, нема. Тобто у нас відкривається кришка, вилучається затворна група, але за рахунок того, що ствол зміщений трохи вниз, і ззаду на ствольній коробці є така п'ятка так звана, то ми не можемо прямим способом чистити ствол і навіть заглянути з цього боку, щоб перевірити стан самого ствола. Як і FN SCAR, Форт має від'ємний ствол. Це передбачає можливість встановлювати стволи різної довжини. Замінити його боєць може самостійно. Якщо в більшості автоматів газовий блок не регулюється, у 250-му передбачена така можливість.
В даному випадку ми зробили на 5 максимально. Це під холостий патрон, під патрон з глушником, коли відбувається, звичайно, інший трошки тиск, інший. І коли нема можливості почистити, ми максимально відкриваємо отвір і він надійно працює при великих тисках. ОСМ 250-го схожий на Калашовський, але для чистки знімається окремим блоком, як на Форті 224. Основні деталі корпусу виготовлені з ударностійкого полімеру Ultramid B3 VG7, а в місцях найбільших навантажень армовані металом. Деталі, що зазнають тертя, виготовляють спіканням порошкового металу. При проєктуванні Форту 250, звісно ж, були запозичені деякі конструктивні рішення, але розробники отримали і 5 патентів на власні винаходи. На часі заводські випробування. 1 грудня керівництво держави і міністерства передало авіаторам значну партію відремонтованої та модернізованої техніки. Це, зокрема, 2 винищувачі Міг-29 та 1 Су-27С1М, 4 Л-39 різних модифікацій, 2 відновлених гелікоптери Мі-8МТ та 12 безпілотних комплексів «Спектатор-М». Цим починаємо огляд новин ВПК за тиждень, що минув. Днями на Одещині успішно випробували протикорабельну крилату ракету «Нептун». Розробка КБ «Луч» знищила надводну ціль на відстані 280 кілометрів, і це не межа. Пуски відбулися в рамках заходів з прийняття на озброєння та запуску серійного виробництва ракети. До речі, на відновлення боєприпасної галузі до 2022 року заплановано мільярд гривень. Суднобудівний завод «Океан» продали з аукціону за більш ніж 122 мільйони гривень. Ракетний катер «Прилуки» залишив Миколаївський завод після завершення докового ремонту, а столична компанія спустила на воду модифікацію малого прикордонного катера проекту UMS-1000 PC-12M2 з двигунами Volvo і водометами Rolls-Royce. Після втрати виробничих потужностей на заводі АТЕК та кількарічних пошуків правди, інженерна група «Арей» нарешті розпочала роботу над важливим державним оборонним замовленням для армії. Судячи з попереднього портфоліо, розробники броньовиків «Азовець» та «Гекон» можуть працювати над заміною радянських БРДМ чи танка. Служба воєнізованої охорони Південно-Західної залізниці провела перемовини щодо закупівлі 6 видів вогнепальної зброї «Форт» на 2,6 мільйонів гривень. Цьогоріч дана філія вже придбала 244 пістолети даного бренду на 2,5 мільйона. Додамо, що Одеська залізниця купила 48 стволів за 600 тисяч, а Донецька – 150 пістолетів на 1,9 мільйона гривень. 6 грудня Верховна Рада України прийняла проект закону номер 9081 про протимінну діяльність в Україні. Законодавчим актом визначено правові та організаційні засади у цій сфері. Нагадаємо, з початку бойових дій сапери Збройних сил України перевірили майже 4,217 тисячних гектарів Донбасу та знешкодили близько 255 тисяч вибухонебезпечних предметів. Американська компанія LMT перемогла у тендері на постачання 16 тисяч автоматичних гвинтівок для армії Естонії. Відділення Zig-Zauer у США відправило у продаж нове покоління напівавтоматичного карабіну MPXC, а хорватський дизайнер Іван Сантич на прототипі DX-12 показав своє бачення сучасного обрізу. Компанія Kel-Tec розробила систему Cognitive Augmented Reality Assistant, що використовує шолом HoloLens для пошуку військовими ворога. І армія США вже готова підписати з Microsoft контракт на суму $480 мільйонів. Тим часом BAE Systems готується до випробування нової системи доповненої реальності на кораблі. В Омській області з рейок зійшов військовий ешелон з 71 вагона, який перевозив гусеничну техніку та гаубиці на ремонт. 21 вагон перевернувся, 5 з них були з мазутом. Також на узбіччі опинилася військова техніка із зафарбованими бортовими номерами. Невже кулібіни ЛДНР не змогли їх відремонтувати, ще й закріпили поганенько? ВМС Папуа-Нова Гвінея ввели до строю перший катер класу «Гардіан», що був побудований Австралією та переданий безоплатно. Аргентина погодила контракт на придбання у Франції 4 патрульних катерів типу «Говінд» за 319 мільйонів євро. А есмінці «Замволт» через дороговизну снарядів до гармат AGS позбудуться ракетної артилерії. До речі, програма їх будівництва скорочена з 32 до 3 одиниць.
До Азербайджану відправили першу партію з 5 учбово-тренувальних літаків MFI-395 «Супермушак». Італійська авіабудівна компанія Piaggio Aerospace, що будувала безпілотники P-1HH Хаммет для Об'єднаних Арабських Еміратів, оголосила банкрутство, а Іспанія планує приєднатися до програми французько-німецького винищувача 6-го покоління. 28-30 листопада у Токіо пройшла міжнародна виставка аерокосмічної та оборонної промисловості Japan Aerospace 2018, а в Єгипті з 3 по 5 грудня вперше провели зброярську виставку EDEX 2018. Тут свою продукцію продемонстрували близько 300 компаній-учасниць, серед яких і представники ВПК України. Цього тижня морські піхотинці з 36-ї бригади взяли участь у випробуваннях десантно-штурмових катерів «Кентавр», які нещодавно прибули до Одеси. Ми ж для вас підготували цікаве інтерв'ю з головним конструктором заводу «Кузня на Рибальському» Сергієм Білозубенко, з якого дізнаєтесь про деталі проекту 58503. «Кентавр» – это десантно-штурмовой катер, предназначенный для транспортировки десанта к месту высадки. Длина его 24 метра, осадка 1,06. Количество десанта внутри располагается 36 человек, количество экипажа 5 человек. Катер розроблений на основі проекту 58181 Миколаївського державного підприємства «Дослідно-проектний центр кораблебудування». У рамках держоборонзамовлення на 2016 рік із заводом «Ленінська кузня» був укладений контракт на будівництво 2 таких катерів, закладка яких відбулася 28 грудня 2016 року. Під час будівництва початковий проект зазнав зміни та згодом отримав новий номер 58503 та шифер «Кентавр ЛК». Перший такий катер спустили на воду 14 вересня 2018 року, другий – через 6 днів. А 19 листопада катери прибули до Одеси для завершення ходових випробувань у морі, до обладнання та переходу до державних випробувань. Всього до 2020 року заплановано побудувати 8 катерів проекту. У него скорость 40 узлов, а у Верзы всего лишь 25. Естественно, обводы у него совершенно другие. Конструкция абсолютно другая, потому что тут надо было для достижения скорости при практически, чуть немного больших размерах, на 3 метра, он больше, чем Гюрза, необходимо было достичь скорости 40 узлов. Это достаточно сложная задача в таких габаритах с бронированием достичь такой скорости. Поэтому тут максимально использована конструкция из алюминиевых материалов. Корпус имеет бронирование, мы использовали шведскую сталь. Он позволяет защититься от пули 7,62, вооружение, 2 стабилизированных облегченных боевых модуля, расположенных в носовой части и кормовой части, каждый из которых содержит 40-мм гранатомет УАК-40 нашего производства и автоматический пулемет калибра 12,7 мм. Модули стабилизированные. Также катер имеет в своем составе ракетный модуль, состоящий из 2 блоков Б-80. Это либо вертолетные, либо самолетные блоки с неуправляемыми ракетами С-8. Каждый блок содержит 20 ракет, итого 40 ракет в одном модуле. Модуль тоже стабилизированный. Дело в том, что тут все вооружение наше, система управления наша, модули все наши. То есть, если мы на предыдущих катерах работали в кооперации с другими компаниями, то на этом катере вся система управления разработана нами. Поэтому, если мы где-то что-то не так сделали, то винить в этом некого, и будем виноваты только мы. Но надеемся, что мы сделали все правильно. Поэтому постараемся сдать модуля как можно быстрее. Тем более, что опыт эксплуатации облегченных боевых модулей, которые мы тут используем, у нас достаточно большой, уже лет 5 у нас эти модуля используются. Поэтому я не думаю, что у нас будут проблемы со сдачей этих модулей. Новое изделие – это ракетный модуль, но у нас тоже есть опыт в этом плане. Мы в 2014 году для наших десантников аналогичные установки, но без стабилизации, сделали для МТЛБ-шек. Навигационное оборудование в соответствии с требованиями правил. Комплектующие тут в основном, кроме главных двигателей, дизель-генераторов и водометов, практически все наше. Caterpillar – это Америка, водометы – Новая Зеландия. Редуктор у нас ZF-овский. Основная проблема – это поставка комплектующих, имеется в виду дизель, дизель-генераторы и водометы. Срок поставки от 6 до 9 месяцев.
После этого мы можем за 3 месяца все это дело собрать. То есть если бы это стояло на потоке, после 9 месяцев можно там каждый месяц, каждые 2 месяца выдавать готовый катер. Есть много договоренностей, несколько иностранных компаний хотят, чтобы мы строили это суда, но пока это на уровне переговоров. 2 катера были спущены, внешние работы, которые связаны со спуском на воду, были завершены, отделка помещений, зашивка, изоляция и так далее. Внутренние работы были завершены, ну и если даст Бог и все сложится как надо, то в этом году планируем закончить испытания. Наступного разу дізнаєтесь про гранатомети та найзнаніші приватні військові компанії. А на сьогодні це все. Усі випуски програми шукайте на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Переможемо!